Чоловіка, який більше 3 років перебував у міжнародному розшуку, упіймали в Тернополі. У нашому місті ще у 2015 році зловмисник влаштував шахрайську схему, за якою він і команда продавали техніку і автомобілі у лізинг. Умови пропонував вигідні, тому більше 30 тернополян віддали шахраям понад 1 мільйон гривень. Клієнтів заманювали через оголошення на сайтах. Аби все виглядало реально, укладали великий договір, який складали юридично стислою мовою. Більшість людей не розуміли термінології і тим паче не знали значення та поняття самого договору. Проте усно їх заспокоювали. Все з документами добре. Угода лише формальність. Люди вірили і підписували документ. Коли працівники поліції у 2015 році затримали кількох людей, які підозрювалися, які вже отримали судимості, власне, по цьому кримінальному провадженні, то організатору вдалося втекти. Чоловік переховувався у декількох областях України. Міняв квартири, але у Тернополі його тримала сім'я. Тут на нього чекали дружина і 3 дітей. Зараз він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання, обирається йому міра запобіжного заходу, і він також згодом постане перед судом. Йому, власне, інкримінують частину 4 статті 190 Кримінального кодексу України, це шахрайство в особливо великих розмірах.